27 червня в Україні була зафіксована кібератака. Чимало підприємств, банків і державних установ були уражені вірусом і тимчасово заблоковані. Через оновлення бухгалтерської програми МЕДОК він потрапляв до персонального комп'ютера і близько місяця чекав на активування. Вірус вимагає гроші. $300 на рахунок у біткоїнах, і вам висилають ключ та шифратор. Та це омана. Вірус знищує ваші файли. Він спрацював як більше хробак, аніж типу як вірус. Для того, щоб саме в один день показати, що дивіться, яка ви Україна не захищена. Відповідно, там навести паніки, да? В цілому в країні, відповідно від там домашнього робочого комп'ютера до відповідно там службового. Здебільшого постраждали ті підприємства і установи, які використовують операційну систему Microsoft Windows. Те, що прийшло з оновленням цієї програми МЕДОК в Україну, да, то відповідно воно вразило більшість Windows користувачів. Але це ж хробак. Йому все одно, який файл, в принципі, в якій системі. Тобто варіанти прописані. І там на тій самій macOS, відповідно, може з'явитися якась Windows системний файл, якась системна служба, яка взагалі не має ніякого відношення, або навпаки має відношення, тобто, типу, там залежить від оновлення вашої системи і тому подібне. Але поки Windows-ом займаються, пишуть обнови якісь, відповідно, є дзюри. Да? Цими дзюрами, відповідно, користуються, скажімо так, чорні програмісти, да? Які пишуть там вірус або антивірус, тому подібне. Вірус Петя атакував близько 20 банків України. Ощадбанк, Кредобанк, Таскомбанк – одні з найбільших установ країни були обмежені у функціях. Це створило штучну паніку серед користувачів. І вони кинулися виконувати усі можливі банківські операції. Тим самим і створили ускладнення у роботі. Банки, які працюють з іншою операційною системою, залишилися невразливими перед вірусом і продовжували працювати без збоїв. У 2009 році взяли за основу оперативну систему Linux і її доопрацювали під потреби банку і створили отаку корпоративну операційну систему Privat Linux, яка працює до цих пір, і ми бачимо, що вона є набагато більш захищеною, ніж Windows, і витримує такі віруси, як Петя, який був зафіксований 27 червня на території України. У Хмельницькому також постраждали «Хмельницькгаз» і «Хмельницькобленерго». На невизначений термін перестали працювати сайти цих держустанов. Та більш значної шкоди вірус наніс працівникам. Були заблоковані клієнтські бази, терміни відпусток, нарахування заробітних плат. На 6 червня сайти працюють у нормальному режимі. Та ще потрібен час на розшифрування внутрішньої інформації. Клієнтів просять не турбуватися, уся інформація збережена. Внутрішнє користування, абонентська база, документообіг, внутрішні наші виплата зарплати, там, наприклад, нарахування лікарняних і так далі, внутрішні процеси. І крім того, не працював сайт, не працює ще. Я просто зараз не бачу доступу до інтернету, не маю сайт «Хмельницькгазу». Ось це український сайт 104.ua споживачів газу, роботу свою відновив ще позавчора. Такі масові кібератаки звернули увагу державних установ на слабкий захист системи. Відтепер у Хмельницькгазі обіцяють серйозніше ставитися до захисту внутрішньої інформації та сподіваються в подальшому більше не потрапляти до списку незахищених компаній міста. У нас наразі сильна IT-служба, є всі захисти, які того потребує закон. Ось, але якщо навіть не справиться сайт Кабінету міністрів з цим, то будемо цю ситуацію враховувати. Будемо, наприклад, додатково таке фінансування вводити, запроваджувати нові сучасніші програми захисту. Але головне, що нічого не втрачено. Ми поцікавилися, що знають жителі міста про новий вірус Петя. Цей вірус, він шифрує дані. Відповідно, їх розшифрувати обратно є, на даний момент, наскільки я знаю, неможливо. Відповідно, немає доступу до даних, які були на комп'ютері. Якщо там були якісь критично важливі дані, відповідно, якщо їх нема, то з ними не можна оперувати. Якщо там були якісь некритичні дані або є резервні копії, які деякі установи роблять, то відповідно вони відновлюють по резервним копіям і працюють далі. Чув, що він
блокує систему, шифрує дані та вимагає за це кошти за розшифровку. Через нього не працюють багато установ, багато банків, що порушили багато систем, збій пішов. Як виявилося, майже кожен перехожий у місті знає про вірус. Щоправда, хмельничани лише чули та на власні очі не бачили його наслідків. Особисто я не відчув, але знаю дуже багато організацій, скажімо так, небагато знайомих, які говорять, які його відчули. Більшості в державних установах. Ну, мого, на жаль, нема. Може, на щастя, так. А в знайомих? В знайомих теж нічого не знаю такого. Я взагалі не відчув вірусу, Петя, ні в якому параметрі. Та все ж, якщо ви побачили, що з вашим комп'ютером відбувається щось дивне, радимо послухати вказівок професіонала. Якщо ви його тільки от бачите, да, що там комп'ютер починає тупити, десь підгружати там систему, відповідно, можна вимкнути це все, от, підключити відповідно свій жорсткий диск до іншого комп'ютера, який не заражений, і відповідно прогнати, подивитися і вимкнути його. За даними Головного управління Національної поліції, було розпочато 23 кримінальних провадження за фактом втручання у системи різних установ. Та хто стоїть за початком епідемії вірусом Петя, поки невідомо. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, Юрій Сова. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».